маршрут номер 3А Кубку України фінала. На старт запрошується спортсменка другого розряду Марія Водовозова та Будапешт. Представляють Дергачівську дитячо-юнацьку кінно-спортивну школу Харківська область. Тренери Оксана Сайнієва та Дмитро Іващенко. Готується Марія Томіліна. На старт запрошується спортсменка другого розряду Марія Томіліна та казино. Представляють Харківську область, місто Харків, кінно-спортивний клуб «Ніколас Хорс Клаб». Тренер Тетяна Зеленкова. А суддівська бригада змагань рада привітати з днем народження тренера Тетяну Зеленкову. Зичимо міцного здоров'я, натхнення до спортивних перемог та здібних і чемних учнів. Результат Марії Водовозової та Будапешта – 8 штрафних очок в норму часу. Результат Марії Томіліної та казино – 0 штрафних. Час проходження маршруту – 58,99 секунди. І це переможець маршруту. Гідний подарунок для тренера на день народження. Церемонія нагородження маршруту номер 3А відбудеться зараз. На церемонію запрошуються Марія Водовозова та Марія Томіліна. Діти можуть виїхати верхи у супроводі коноводів.
нагородження проводить. Нагородження проводить суддя національної категорії Ірина Пономарьова, місто Черкаси. Стрій для урочистого нагородження виводить міжнародний стюарт Лариса Калініченко, місто Суми. За друге місце нагороджується спортсменка другого розряду Марія Водовозова. Виступала на коні Будапешт. Представляють Дергачівську дитячо-юнацьку кінно-спортивну школу, Харківська область, тренери Оксана Сайнієва та Дмитро Іващенко. І за перше місце нагороджується спортсменка другого розряду Марія Томіліна. Виступала на коні казино. Представляють Харківську область, місто Харків, кінно-спортивний клуб «Ніколас Хорс Клаб». Тренер Тетяна Зеленкова. Переможцю та призерці надається право пройти кроком урочисте коло пошани. Під тихенькі оплески вболівальників. Початок маршруту номер 15 Кубку України та 21 Кубку парад Алюр о 15 годині 55 хвилин.